Серега, ну что, как? Здравия желаю. Пиля Маринки, да, находитесь? Ну, это где-то 10-13 километров от Маринки. Расскажите про ситуацию. Ну что, охраняем дамбу, типа блокпоста. Потом охрану громадского порядка, это в городе. Потом именно патрулирование, ППС, ну все там же самое. И дамба. Основном. И плюс еще у нас еще выезды и зачистки. Там Маринка это. Маринку чутно біля нас, але у нас було виконання завдань, які стояли перед нами. Всі завдання виконані. Це охорона об'єкта, дамби так називаємої, і несення служби в автопатрулях, піших патрулях з дорожньою поліцією. Також був бойовий виїзд по бойовому розпорядженню сектора Маріуполь. Тож завдання виконане. Керівництво сектора Маріуполь заохотило людей, подякувало. Всі завдання поставлені, виконані. Без зауважень, ротація пройшла, всі повернулись додому. Ворожі ДРГ так є. Ну, бойові зіткнення в районі Маринки, це біля, ну, біля цього Курахова знаходиться, біля цього місцевого пункту, де ми знаходимося, Курахово-Красногорівка. Там, ну, не тільки ДРГ, а й стріляють з важкої артилерії. Більш небезпечно було на станиці Луганській, коли ми дислокувались. Там була перша лінія оборони, так названа, і був блокпост 650 метрів від нас. І тоді були зіткнення, був прорив того ж ДРГ, як було вказано. Ми їх зустріли, дали гідну відповідь. А тут, на цьому місці дислокації, де базується зараз рота патрульної служби поліції особливого призначення Чернігів, більш йде поліцейська робота, поліцейські завдання.